Так, привет, ребята. Хочу показать вам дрон. Короче, получилась такая проблема. Дрон поломался у мене. Тут, як бачимо, є щоточний мотор. Накрився він медним тазом. Цей мотор. І получилось так, що зробити його практически нереально. Із-за того, що тут мікроскопічні йдуть щотки. Короче, треба там щось мудрити, паяти, пробувати. Ну, це в мене уйде на це время. Він працює все. Але от накрився мотор, тому що він іде щоточний. Так що, якщо будете купляти дрон, обов'язково заказуйте безщоточний мотор для дальнейшого використання. Там, щоб він у вас так не ламався, як тут. В принципі, перегорають щотки або перетираються, але це з часом по-любому вся проблема буде. Купляв я його буквально десь за $20. І заказати зараз до нього нові мотори стоїть, щоб ви так розуміли, 11 євро. Бо тут, де я живу, валюта йде вся в євро. Якось не дуже хочеться мені тратити гроші, заказувати за 11 євро от таку от фігню. Це йде наборчик за 11. Ну, як бачимо, тут мотор мікро, такий, що багато він не витягне. Але типа йде як редуктор і подає на оцю шестерню. Йде крутящий момент на сам уже вентилятор. Ну, короче, типа редуктора, можно так сказать. Вот так вот он вставляется. Сейчас покажу. Как бы еще не поломать. Крутится сам мотор и крутится сам, короче, этот вентилятор. Шумит он конкретно. Я бы не сказал, что он там сильно тихий. І пройшло, мабуть, вже як рік, мабуть, я його купив. Там з часом там пользувався, то не пользувався. І в мене так стояв заряджений. Як бачимо, вже підздулась батарея. Це просто капець. Якого дива не знаю, тому що я його і заряджав. Во-первых, тут є от розйом для зарядки. Коротше, таке собі діло. Коротше, постараюся його зробити. Але що я придумав? У мене є ND-камера, яка вагою 60 грам, і він її, коротше, не тягне, ніфіга. Я хотів сюди камеру поставити, там у мене є відео. І є як варіант попробувати зняти корпус з тої камери і попробувати знову його прикріпити і політати з цією камерою. Тому що тут, понятно, пишуть 4К. А ну скажіть, не видно, то що є тут 4К на цій камері чи немає. Ну, коротше, повна фігня. Тут мала бути ще одна камера, ну вона тут не встроєна. Літати він літає добре. Робить там фліпи, перевороти і так далі. Ну, коротше, щоб наблюдати за ним з телефона, то качество повна фігня. Є туди. Бачимо, для телефона ця вся прибуда, ну. Коротше, робити воно не хоче. Так, ребята, ну, пишіть свої варіанти, свої коментарі, чи стоїть його робити і далі якісь проводити експерименти, чи викинути на мусорку і купити нову. Коротше, навіть не витягується. Тому що тут йдуть мікроскопічні щотки, робити я не знаю, як їх. Все старався, ну, там все просто повна гадость. Короче, батарея теж тримає десь до 15 минут. Зараз, при тому, як вона вздулася, не знаю. Короче, в мене, в принципі, є батарея там замінити на нього з другого дрона. І більш-менш оригінальна батарея. Цю можна викинути. Кстати, її даже можна, в принципі, попробувати розібрати. Я вже якось розбирав. Короче, це опять треба розбирати, дивитися. Ладно,
Пишіть коментарі, я вам розберуся, покажу, попробую зробити. Чи варто взагалі робити, коротше, пишіть от такі коментарі. Дайте совет, грубо говоря. Ні, буду викидувати і новий купляти. Дрон Q6 модель. А, кстати, питалися калібровка. Вот калібровка. Вот кнопка десь по поводу калібровки. Вот. Там якось зажимається ця кнопка. І коли він там летить вправо, нажимаєте вліво. Ну, коротше, якось так. Там треба експериментувати, пробувати. Вот ця верхня кнопка. Вот калібровка. Ребята, калібровочка. Вот вона. Вот. Даже бачите, тут право, ліво, верх, низ, все тут намальовано. Нажимаємо цю кнопочку і управляємо дроном, настраємо право, ліво, верх, низ. Коротше, це треба експериментувати, пробувати. Є типу автопілот, кстати, нажимаємо і автоматично він там злітає наверх. Є навіть навігація, типу він там має обратно прилетіти, але повна фігня. Саме цікаве, що є прикольна кнопка стоп. Вот она. Кнопка стоп. Понятно, це зроблено з такою страховкою для того, щоб дрон легенький летить, коротше, за вітром. І щоб в когось не полетів, то нажимаємо кнопку стоп і він падає автоматично. Коротше, одним словом, повне Г. Не купляйте. От і все. Не тратьте гроші. Просто добавте грошей, купіть з безчотишними моторами нормальний дрон з нормальною камерою і щоб воно також вас не валялось, як і в мене вдома. По настройках є, як підключити до телефона, теж є відео на каналі, можете зайти, в принципі, глянути. Все, ребята, всім пока, підписуємося, дивимось повне відео про дрон, там є і про рибалку, кому що інтересно. І пишіть коменти, свої варіанти.